Всім привіт, друзі! «Експорт» вітає всіх шанувальників українського хокею. Запрошуємо вас до Краматорська на місцеву льодову арену, де в нас от-от розпочнеться поєдинок регулярного чемпіонату української суперліги «Парі-матч» між Краматорськом та Донбасом. Повні заявки сьогодні обидва тренери підготували на цей поєдинок. По 4 атакувальні ланки. Зараз небезпечна атака. Ух, яка красива шайба одразу залітає. Залишився в одній стороні в нас Кучер. Ну, а Шишляніков на швидкості проїжджає далі на дальню стійку і вже в порожні ворота шайбу відправляє. Дуже красива швидка атака. Ну і швидкий гол. Зловив ось цю швидкість, відчув її, цей темп цієї атаки, що Кучер після передачі переміщувався на дальню стійку, зловив його на цьому, закинув у порожні ворота, а зараз пропускає Кучер вдруге. Класний кидок над лівим плечем в Кучера. Над поперечиною проходить. Мальцев шайбу підбирає у власній зоні. І розпочинає 25-й номер атаку своєї команди на лівому фланзі. Класна передача на дальню стійку. Кидок і шайба у ворота. Хоч зараз вдається відзначитись. І капітан своєї команди повертає Краматорськ до гри. Столяренко. Зараз будуть давати бій лідеру турнірної таблиці. Відзначаємо знову ж таки асистентський бал. Ось ця передача з лівого флангу. Дуже класний пас від Морозов. Від синьої лінії ще один кидок. І зараз встигла побувати у воротах. Так, ось вона залітає. І Баулін не встигає дістати її із воріт. Разом із Кучером. Ось цього ракурсу буде чітко видно. Так, контратака від Краматорська 2 в 2. Передача класна і шайба у воротах. 2-3 стає рахунок. Градович відзначається. Знов тут ми змушені відзначати класну останню передачу в темп, в ключку. І цей пас в один дотик замикає. Градович 3-2. Є втрата. І 3-3. Кидок підставлена. Підставлена ключка. Який класний рикошет. Спочатку здалося, що це. І ще раз дивимось. Ось цей момент, ну, скоріш за все, все ж таки розумів Жвачкін, що він робить, і він зробив майстерно. Андрейків на Морозова, знов Андрейків. Кидає, блокується перша спроба, а ось друга стає результативною вже у рівних складах. Андрейків уникає зіткнення із суперником. Зараз знов відкривається під передачу. І яка класна більшість. Оце було зразково. Оце було дуже красиво, дуже хладнокровно. Зверніть увагу, як імітував зараз кидок Пересунько. Дивився на ворота. Вже почав робити ось цей рух ключкою, що зараз буде кидок, і миттєво віддає ліворуч. Ось з цього ракурсу буде класно видно. Ліворуч віддає. Часового відтинку в 2 хвилини встигли правила порушити. Тому зараз давайте додивимось за цією комбінацією. Повертається зараз четверте польовий і шайба у воротах. Все ж таки закидають зараз у більшості. Зараз перше закидає сам ось цей його кидок. Так, ну і давайте рахувати, давайте розбиратися. Тобто в нас вже встигло стати 4-5 в цю мить. Коленіков вас віддає на Медведєва. Медведєв кидає з острого кута, влучає в суперника. І знов Павло Медведєв. Коленіков вас. Кидок від синьої лінії, рикошет і шайба залітає в ворота. Нічого собі, скільки сьогодні ось таких несподіваних голів ми з вами вже побачили. І ще один рикошет щойно трапився якраз на користь номінальних гостей.
Медведєв. Так, ну, має бути зарахована ця шайба. Донбас виграє в киданні у чужій зоні. Добивання і знов шайба опиняється у воротах. 7-4. Ну, зараз Розбас знов ж таки користається помилкою суперника. Дуже хладнокровно і шансів не залишає. Гравцю Донбасу Сігареву нічого не залишалося, як відправити її вже в порожні ворота. І зараз вдається закинути. 8-4 стає рахунок. Ну от, за емоціями на обличчі Столяренка. Ну і знов. Три гравці разом із голкіпером тут не змогли втримати одного Медведєва. Тому що ми бачимо, що Трус не зовсім увійшов у гру, не дивлячись на шалений досвід цього голкіпера. Зараз пропускає він 9-ту шайбу для його команди і пропускає вже 5-й гол для себе. Отож, це він пропускає цю шайбу 9-ту. Ну і це як додатковий доказ того, що не вгадали із заміною попередньою. Зараз у Краматорська є можливість спробувати скоротити відставання, граючи у меншості. Замість того вони пропускають контратаку, кидок і знов шайба у воротах. Ну, це вже хто не помітить. Тут доведеться грати до останнього. І якщо я говорив на початку цього періоду про те, що, ймовірно, у нас навіть овертайм може бути. Атака Краматорська. Є позиція для китка. Але заважають Столяренко. Столяренка, до речі, били по руках. Мені здавалося, що на відкладеному штрафі ця атака добігає у Краматорська, але вони все одно закидають. Це вже заключна стадія. І проходить кидочок Гліба Мальцева. До цього декілька моментів було в Столяренка. Голи в більшості в нас сьогодні були. Ще одна класна комбінація, і шайба тут якимось дивом зараз не заходить у ворота. Класно розіграли донечани, а ось тут гол. Тут є реалізація більшості. 11-6. Раз 11-та на його рахунку. А в цілому в нього сьогодні хет-трик, тому що 7-ма шайба також була на рахунку 36-го номера. Отож. Але реалізація більшості – це також потрібно вміти. Ну і зараз поки що все одно команди грають в рівних складах. І вдається таки закинути зараз Краматорську, навіть в форматі 4-4, що вже сьогодні було. Грається так легко віддавати цей матч. Жвачкін закидає. Що в Жвачкіна сьогодні із результативністю? В нього один гол був. Пам'ятаємо, як він влучав у каркас. Виходить з цієї дуже складної ситуації з високопіднятою головою. Але зараз пропускає 8-11. Пропускає вже в рівних складах. Бувати на такому матчі насправді. Передача Столяренка на дальню стійку. І Сергієвський шайбу відправляє в порожній кут. Столяренко сьогодні дуже класно грає. Справжній капітан, справжній лідер.